депутатами нашого комітету прийнято рішення завтра вранці до засідання комітету відвідати найбільший склад боєприпасів в Україні, 6-й арсенал так званий, в містечку Ішня, що на Чернігівщині, щоб перевірити, в яких умовах там зберігаються боєприпаси. Бо ті пожежі і знищення боєприпасів, які останнім часом, щось дуже часто почали відбуватися в Україні, свідчить про те, що боєприпаси в нас зберігаються неналежним чином. Причому тут хочу сказати, що неважливі умови, в яких відбуваються вибухи, возгорання цих складів і знищення боєприпасів. Бо насправді є єдина причина, чому це відбувається – неналежні умови зберігання. Навіть якщо причиною стає диверсія, якщо належні умови зберігання, диверсія не стане причиною знищення великої кількості боєприпасів. А тепер стосовно кількості. За нашими грубими порахунками, в Україні злетіло в повітря в 7 разів більше, ніж було використано в зоні АТО. В 7 разів більше. Це насправді страшні цифри. Я поки що хочу запевнити українських громадян, що кількість боєприпасів, які зараз є в Україні, які нам дісталися спадок від Радянського Союзу, які є в належному стані, насправді і вона є достатня. Забезпечені всі види озброєнь, окрім винятки, там фактично лише кілька позицій. Але якщо далі в такому ж режимі у нас буде відбуватися возгорання, у нас будуть відбуватися вибухи, у нас буде відбуватися знищення боєприпасів в дуже великому відсотку на тих складах, де вони зберігаються, вийде така ситуація, що про неї краще, в принципі, і не говорити. Ми повинні зупинити ту катастрофу, яка мала місце в цьому році, яка мала місце в минулому році, можемо знову-таки згадати не тільки останню Калинівку, можемо згадати і величезну пожежу в Сватово, з чого, в принципі, почалися втрати нашої країни боєприпасів в великих розмірах. Тому члени нашого комітету будуть їздити, вони відвідують всі склади. Це дуже важливе завдання для нашої держави зараз забезпечити умови зберігання боєприпасів. Мова йде, до речі, про сотні мільйонів доларів і навіть про мільярди доларів. Ми можемо вже говорити про те, що у нас згоріло 1,5 мільярда доларів боєприпасів. Все це надзвичайно коштовне, якщо ми говоримо про закупки за кордоном. Знов-таки, якщо ми говоримо про виробництво, в Україні зараз не налагоджене виробництво, лише тільки окремих видів боєприпасів, які тільки це виробництво тільки почалося. Тому все це ми повинні зберігати, забезпечити належні умови. Також Україна повинна зробити максимальний захист від диверсії. В даному випадку тут роль виконує і Верховна Рада. В Верховній Раді зараз зареєстрований законопроект номер 6473. В цьому законопроєкті передбачена спецперевірка СБУ тих осіб, які хочуть підписати контракт прийому на військову службу. Тому що наразі Україна не захищена від диверсантів, які підписують контракт в Збройних силах України. Тому що фактично будь-який ідейний сепаратист, маючи паспорт громадянина України, може прийти в військомат і подати документи, може влаштуватися на контрактну службу, піти працювати на будь-який склад і планування диверсій. Ми не захищені ніяким чином. І це навіть найменша дія, як спецперевірка СБУ, я просто впевнена, дасть нам чималий захист. На нашому комітеті цей законопроект вже розглядався. Він отримав погодження всіми членами комітету, окрім представників самопомочі.